Вітаю! З вами програма «З кращими хітами. Назад будуще». Тож не гаємо часу, а поринаємо разом з нами у світ справжніх та легендарних музичних композицій минулоріччя. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся цірв'ячків. А цірв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, хоп, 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 чіра, хоп. А я співаю хоп. Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другом. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь. И будет хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю, ой, загуляю. Руки, отдам без сожаления, отдам любовь свою на поруки. Подарю на день рождения. Чего, чего, а любви мне не жалко. Ее навалом у меня. Вам от любви моей будет жарко. Жаркая любовь моя. Любовь во мне проливали. Любовь для того, чтобы ее отдавали. Любовь во мне проливали. Любовь для того, чтобы ее получали. Без її пісень не обходиться жодне – весілля, день народження чи корпоратив. Верка Сердючка – королева смішних композицій для чудового настрою, які по-справжньому стали народними шлягерами. Так, сьогодні поговоримо про незвичайну, проте неймовірно талановиту зірку української естради, що відрахували з Київського естрадного циркового училища. Уявіть собі за неперспективність. Ти ж не мішпий! Надо праздновать день рождения с 12 на 31 в ночь. Я как идиот ходила в блестящий костюм. Ты что, маме надо антибиотик. Боже, прими за лекарство. Пішло як в суху землю. Втім, до того, як підкорити вершини шоу-бізнесу, Вірка Сердючка, а точніше Андрій Данилко, виступав в розмовному жанрі. І вже тоді монологи дотепної провідниці встигли полонити серця мільйони аудиторії. Потім вдалий образ допоміг Вірці стати головною героїнею телевізійного проєкту «СВ-шоу», яке відвідало не один десяток відомих особистостей. І саме на цьому шоу Вірка Сердючка по-справжньому розкриває в собі співочий талант, зважившись на сольну кар'єру. Успіх прийшов миттєво, а пиріжок у 2001-му просто підірвав музичні хіт-паради. Авторські тексти, запальна музика і доля гумору Андрія Данилко лунали на той час звідусіль. Популярність обумовила й участь у різних мюзиклах. Он би подошел, я би так вернулась, он би приставал ко мне, я б ушла. Он би заринав, я би улыбнулась, от такі дела. Просто сделай одолжение, отодвинься от меня. Извини за выражение, ты же напився, я свинья. О, брат, поди, прошу прощения, щороку Вірка Сердючка пише нові альбоми, які користувалися неймовірним попитом у слухачів. Окремі пісні наспівували навіть не шанувальники-виконавиці. Почули хітові композиції і далеко за межами СНД. Так, наприклад, Сердючка збирала аншлаги у США. Та, мабуть, мало хто знає, що крім 9 платівок з композиціями у виконанні Вірки Сердючки, Андрій Данилко випустив альбом «Доремі Доредо» під власним ім'ям, до якого увійшли ліричні композиції балади.
Він також презентував публіці дві музичні історії «Без слів» – «Лялька» і «Після тебе». Відеокліпи пронизані світлим смутком. Проте аудиторії вони не були сприйняті належним чином. Через що музикант знову був змушений повернутися до популярного образу. І, можливо, не дарма, адже неймовірний успіх Вірки Сердючки штовхає Андрія на досить неординарний крок. Він пропонує себе в якості учасника на Євробачення з піснею «Лаша Тумбай». Композиція була дуже тепло прийнята європейськими слухачами і довгий час займала верхні рядки всіх хіт-парадів. А британське видання «The Guardian» назвало її найкращою піснею, яка не виграла Євробачення. Сьогодні даму ураганного темпераменту вже, на жаль, не побачити на сцені, адже Андрій Данилко остаточно вирішив покінчити з Віркою Сердючкою. Проте його пісні і сьогодні є хітами і дарують слухачам гарний настрій за будь-яких обставин. І це все на сьогодні. Слухайте добрі хіти разом з нами і до зустрічі на улюбленому телеканалі.